Аттіла Куприва – художник, доцент Закарпатської академії мистецтв та член Національної спілки художників України. І це ще далеко не всі досягнення закарпатського художника, а любов до мистецтва у чоловіка виникла ще у дитинстві. У мене мама, батько, вони фактично мені з дитинства прививали оце бажання відноситися дуже трепетно до мистецтва. У нас були книжки. Різні про голландське мистецтво, дитяча енциклопедія образотворчого мистецтва. І якось я вже змалку мене цікавили різні гарні фоторобіт, живописних творів. Було один раз, я пам'ятаю, десь в 5 класі мої друзі всі поїхали в піонерські табори, а я залишився і я почав малювати, більше почав приділяти часу. Мистецтвом це ще назвати в той час складно, тому що це були такі спроби, і мені це сподобалося. Пан Аттіла закінчив Ужгородське училище прикладного мистецтва і Львівську академію мистецтв. Звичайно, складнощі були, адже треба було багато працювати для того, щоб поступити і в училище, потім пізніше у Львівську академію національну. І там у мене були дуже хороші викладачі, з якими у нас дуже тісна співпраця була, і я багато чого навчився. За всі роки своєї мистецької діяльності чоловік ніколи не мав думки припинити свою творчість. Ви знаєте, у мене якраз не було таких переломних моментів. Я завжди хотів бути митцем. Десь з того 5 класу, можливо, і воно в мене так проявилося вже, що це моє, і я себе тільки так і уявляю. Свої роботи пана Тіла називає власними дітьми. Коли я працюю над роботою, це можна десь порівняти із тим, як жінка виносить ту дитину, як вона тяжко її народжує і як вона потім за нею слідкує, щоб пустити ту дитину в світ. Так само і з картинами. Художник виношує ту ідею, художник рожає той твір. Цей процес нелегкий. Методом проб, помилок, досвіду, різних експромтів. Він доходить до якогось моменту, що каже «Еуріка». Це є рішення, і я її бачу, цю роботу. Натхнення для художника – головна річ, та його треба ще заслужити, каже митець. Це таке, як кажуть, муза. Муза в чоло не поцілує, якщо ти не працюєш над собою. Я думаю, що перш за все потрібно працювати і мати якісь ідеї. І натхнення, воно само приходить. Це як, кажуть, Святий Дух. Звідки? Ніколи не знаєш, звідки він, коли прийде, коли він тебе осенить. Натхнення художник черпає і від щасливих моментів. Зокрема, це моменти, проведені з родиною. Дружина в мене педагог, вона вчитель історії в загальноосвітній школі. Діти в мене, син навчається тепер в магістратурі в Будапештському університеті імені Етвеша Лоурента. Дочка вже працює, але вона пише, в неї якраз минулий рік вийшла книга. І ця книга, вона завоювала дуже великий інтерес у публіки угорської. На жаль, вона на угорській мові, а пише вірші. І вона стала найкращим дебютом року в Угорщині. Тобто і автоматично її зачислили в спілку письменників Угорщини. А саме родина і є першими критиками для пана Аттіли. У мене перші критики – це мої сімейні, члени моєї сім'ї. Перші – це діти, ще коли вони були дуже маленькі. Мені дуже було цікаво спостерігати, що їм подобається і що вони знаходять в тій чи іншій роботі. І для мене це багато важливо. Так що вони у мене перші критики. Загалом, наостанок, Аттіла Куприва каже, роль мистецтва у нашому житті не варто недооцінювати. Саме мистецтво і культура створюють людину та суспільство загалом. Мистецтво, воно формує культуру, смак, воно формує естетику, формує взагалі стиль мислення людини в той чи інший період. Тому це дуже важливі речі. І я думаю, той, хто не любить мистецтво, той, кого воно не приваблює, того ми не можемо називати елітою, того ми не можемо називати
шляхетною людиною, тому що якраз людина має викристалізуватися в культурі.